Можливо, я зараз когось сильно засмучу. Зеленський в Омані. Я ж не лох. Де саме гарант відгуляв новорічні канікули? Я вам відповідаю, я вам нічого не должен. На якій вулиці стоїть п'ятизірковий лакшері-готель? Неважливо. Та скільки коштує відпочивати як? Кожен з нас президент. Чекай. Те. У п'ятницю, 17 січня, з 9 ранку і до 22. Спецетер 4 каналу. Наживо з Оману. Не пропустіть!